28 травня представниці біржі благодійності «Добродій» разом із азербайджанською діаспорою влаштували великий благодійний концерт відомих джазменів Раїна Султанова та Ісфара Сарабського. Музиканти завітали в Дніпро на один вечір спеціально для цього виступу. За допомогою концерту вдалося зібрати 59 тисяч гривень. 1 червня добродійки передали ліки для 7 дітей, які борються за життя у відділенні гематології на Космічній. Їх забезпечили необхідним на найближчий час. Однак потреба в допомозі є завжди. Кожен бажаючий в будь-який час може допомогти навіть невеликою сумою. Ваш внесок допоможе врятувати життя дитини. Мы привезли важные медикаменты, такие как аспарагиназа, один флакон стоит 2500, и это очень важное лекарство для детей именно с лейкозом, то есть без него химия даже начаться не может. Также мы привезли сухую химию для детей, которая очень важна, и в отделении ее, к сожалению, сейчас нету. На сегодняшний день мы помогли 7 детям, обеспечив их химией на один блок. Сейчас проекты на сайте все еще активны, помощь детям все еще актуальна, и мы просто закрыли основные вопросы, но такие по мелочи, как восстанавливающие препараты, они все еще нужны.